А ви ще нічого, пане професоре. А хіба ти не бачила мене в ту ніч? Усміхнувся він. В яку ніч? Спитала обурено. Ви мене з кимось плутаєте, пане професоре? Ага, тебе сплутаєш. Досі не можу забути. А я от забула. Як поїхав, відразу забула. У ту ж мить. І тулилася до його мокрого тіла, цілувала, пестила. «Та зачекайте, шалена дівко!» – хрипко говорив він. «Ходімо!» «Ходімо, ходімо!» – відмовляла низьким голосом, наче співала. І знову цілувала і пестила. На світанку, так і не заснувши ні на хвилину, почали говорити про справи. Соломія повідомила цікаву новину – вони з Галиною зустріли на мітингу того самого лейтенанта-НКВД-ста, що жив у них в 1939 році. Тепер він капітан і інвалід, не має руки. Вас він бачив? Ні, що ти? У мене є план. Треба втертися йому в довіру і впровадитися в НКВД. І хто має втиратися? Підозріло запитав він. Соломія промовчала. Це після всього, що вона пережила? Ну, що ти мені краєш серце? Тяжко зітхнула Соломія. Ну, а хто ж, як не Зорянка? Я застара. Галина не зможе. Наступного дня Єфта рушив далі перевіряти, як збереглися конспіративні квартири. Коли вдягався у своє маскарадне дрантя маляра, Соломія спитала: «Куди зараз?» «На Левандівку, до Гомера. Ти його знаєш?» «Хіба здурів?» – засміялася вона. І справді дурницю ляпнув. Нелегали ніколи не бачаться один з одним. Спілкуються лише зі зв'язковими. Коли прощалися, Соломія довго не могла відірватися від його губ. «Ти що? Ніби востаннє?» – здивувався він. Гомер виявився немолодою вже людиною, а в окулярах з товстими лінзами. Мабуть, погано бачив. Через те й кодове ім'я Гомер. Та виявилося, обрав він таке псевдо тому, що викладав колись античну літературу. Євті це сподобалося. Він сам був залюблений в Есхіла, Софокла, Еврипіда. Подумав навіть, що непогано було б розпочати розмову з цього. Однак Гомер налаштований був похмуро і скептично. Справи наші кепські, ніщо вже не зміниться на краще, бо дуже нерівні сили. «Сама ваша Фрекен не здатна воювати з цілою навалою НКВД-стів!» Криво усміхнувся він за столом, наливаючи Євті і собі по чарчині. «Чому ж?» – образився той за доньку. «А чим чекісти страшніші за есесівців? А вона ж з ними впоралася?» Сказав і затнувся. Бо Гомеру було відомо, що сталося із Зоряною в гестапо. З пересердя залпом випив цілу склянку мутнуватого самогону. Обпекло горло і запалало вогнем всередині. «З чого це ви женете?» – спитав у Гомера. «А тепер нічого не будемо гнати», – з тією ж кривою усмішкою відповів той. «Більшовики гнати не дозволяють». Якийсь він був дивний, цей Гомер. Дуже вже песимістичний і навіть апокаліптичний. І песимізму свого не приховував. «А де ваша дружина?» – спитав Єфта. «У пологовому будинку», – буркнув той і знову налив. «Давайте, пане професоре, за наших дітей». Євті дуже не хотілося пити. Але такий тост.
тепер обпекло всі нутрощі і на хвилинку запаморочилися в голові. А звідки він знає, що я професор? А ви, може, працювали у ЗЧ? Так називалися закордонні частини ОУН, обережно запитав. Та де? Махнув рукою Гомер. Усе життя тут. Спочатку в Зашкові, потім сюди перебрався. А що робите? Раніше викладав античну літературу в гімназії, а після Золотого Вересня опанував радянську. Чапаєв, Павка Корчагін. До речі, цей Павка – непоганий приклад для нашої молоді. Жертовність заради справи. Знову жертовність. Євта раптом відчув, що голова його хилиться додолу. Гомер це помітив, швидко постелив на канапі, допоміг зняти мешти. Євта заснув відразу, щойно торкнувся головою наплічника, набитого соломою, який служив за подушку. І відразу наснилася йому донька. Вона була не така, як тепер, а зовсім юна, тоненька, з білим довгим волоссям і блакитним під кольор очей бантом. Євта розповідав їй біблійну історію про воїна Євту, ім'я якого він узяв за своє псевдо, і його дочку. Зоряна любила цю історію, знала на пам'ять. Для цього їй досить було один раз почути. Однак завжди слухала, затамувавши подих. Зібрав Євта усіх синів гілеадських та й вдарив на Єфраїмів. І побили мужі гілеадські Ефраїмів. І Гілеадії позаймали йорданські броди до Єфраїму. І як хто з єфраїмських втікачів говорив «Дайте мені перебрести», то Гілеадії його й питали «Чи ти не Єфраїмій?» І як той казав «Ні», то вони казали йому «Скажи, но Шиболет». І як він казав «Сіболет», бо не вмів до ладу вимовити, то вони хапали його та й стинали на йорданських бродах. Так полягло тоді 42 тисячі Єфраїмів. 42 тисячі? – жахалася Зорянка. – За що ж їх? – Бо вороги, доню. А що, тобі їх шкода? – Шкода, – зізнавалася Зорянка, і з блакитних оченят котилися сльози. Ну, невже тільки через те, що не вміли вимовити Шиболет? Вони були ворогами Гілеадіїв, повторював він. Бо не так розмовляли? Все добивалася вона і плакала. Прокинувся Євта у повній темряві і відразу відчув, що в кімнаті нікого немає. Намацав свою малярську куртку. Пістолет з кишені зник. Обережно підвівся, взув черевики і на вшпиньках вийшов з хати. Десь завалував собака. До хвіртки Євта не пішов, а переліз через тин і став пробиратися городом, просто по грядках. Щось хрумкотіло під ногами. Одного разу послизнувся на чомусь мокрому, мабуть, помідорі. Десь близько пролягала залізнична колія. Чути було гуркіт вагонних коліс, свистки паровозів. Євто піднявся на насип і пішов по шпалах, розмірковуючи, що ж сталося. Може, Гомер просто кудись вийшов? Ні, зрадник. Завербований більшовиками. Пістолет поцупив. На товарну станцію заходити не став, там світили прожектори. Пішов пустирями, провалюючись в ями, дряпаючи обличчя і руки чагарником. Схопили його, коли вже вийшов на шлях, що вів до Городоцької. Їх було четверо в НКВД-ських одностроях з автоматами. Один хотів вдарити прикладом по голові, інший зупинив.
наказано акуратно, Єгоров. Там розберуться. А ти кажеш, шиболет, доню. Львів, серпень 1944 року від Різдва Христового. На східних землях можна досягти мети, лише діючи абсолютно нещадними методами а-ля Сталін. Адольф Гітлер. В одній з камер в'язниці, яку львів'яни ще з польських часів називали криміналом на Лонського, над непритомним Євтою, який лежав на підлозі в калюжі крові, схилилися полковник НКВС Сідих і капітан Шульга. Полковник був маленького зросту, субтильний, і поряд із здорованим капітаном видавався ліліпутом. Однак поводилися вони якраз навпаки. Полковник як велетень Гулівер, а капітан скромно і улесливо. Шульга весь час тримав ліву руку в кишені кітеля. «Кажеш, він один з ватажків бандформувань?» – грізно запитав Сідих. «Так точно, товаришу полковник, один з керівників Служби безпеки ОУН, наставник нашого агента Дідуха», – догідливо пояснив Шульга. Полковник узяв зі столу пляшку пива, відкоркував об дзиглик, голосно зробив кілька великих ковтків. «Так це він здав Дідуха?» «Ні, його вирахував Гейдріх, а оунівці так і не здогадалися, що це наша людина». Полковник знову приклався до пляшки. «А що в нього за клікуха така, Євта? Жид чи що?» – запитав він, витираючи рота рукавом. «Ні, товаришу полковник, це з Біблії. Персонаж був такий міфічний – Євта. Заприсягся, якщо Бог допоможе йому перемогти ворогів, то першого ліпшого, хто вийде з його хати, офірує Богові, тобто спалить власноруч. Бог, звісно, допоміг. Повертається той Євта з перемогою додому, а з хати виходить його рідна дочка». Євта упритомнів, але лежав нерухомо. Полковник Сідих ще раз приклався до пляшки з пивом і засміявся. «От бачиш, капітане, як Господь Бог професійно працює. Навмисно, бляха-муха, влаштував, аби перевірити цього Євту на вошивість, а потім пробачити. Дивись, мовляв, який я добряга». «Та ні, товаришу полковник, не пробачив». «І що? Той Євта спалив свою дочку?» «Так точно, товаришу полковник, спалив». «Ти дивись», – спантеличено вимовив Сідих. «Ой, либонь, не наш був Бог, не російський. А у цього, кажеш, – він чоботом показав на Євту, – теж була дочка?» «Була, товаришу полковник. Дідух, власне, через неї і впровадився в ОУН». «Стривай, капітане», – зареготав Сідих. «Дідух в ОУН впроваджувався чи в дочку, бляха-муха?» І відкоркував ще одну пляшку пива. Шульга догідливо захихотів і додав. «А в неї потім ще гестапівці впровадились, мало не цілим взводом». Раптом Шульга помітив, що Євта опритомнів. «А от наш герой і очуняв. Ну що, будеш відповідати на запитання товариша полковника?» «Не той же у тебе вік, аби в герої бавитися. А знаєте, товаришу полковнику, як вони вітаються? Слава Україні! Героям слава! От і уславився!» «Слухай, капітане, а хто це їхній Бийлихо?» «Його ніхто не знає, товаришу полковник. В них знаєте, яка конспірація?» «А кликуха що означає?» «Бийлихо? Це бей біду, товаришу полковник». «Тю, дурна якась мова, бляха-муха», – сплюнув полковник. «То яка добіса мова, товаришу полковник? Просто говірка російської, тільки перекручена». «І народ перекручений», – додав карлик-полковник
і несподівано сильно вдарив Євту чоботом. Той застогнав. «Слухай, капітане, а куди поділася дочка цього? Ну, після того, як її фріцеє цілим, кажеш, взводом. Дуба врізала чи що?» Євта раптом опинився не на підлозі камери, а на горі високий замок. Він стояв над непритомною дружиною і шепотів. «Прокинься, зоряночко, ми будемо щасливі. У нас буде дочка, така ж гарна, як ти». Свистів вітер, тлумив його голос, і Зоряна його не чула. «Так, товаришу полковник, дуба врізала», – говорив Шульга. «Наш агент бачив у гестапо документ, в якому зазначено, що вона померла». «Брехня!» – хотілося гукнути Євті. «Вона жива!» Він навіть поворухнувся. Полковник помітив це і, не відриваючи пляшки від рота, знову вдарив чоботом. «А це було в грудні 40-го року, а я впровадився до бандформувань влітку 41-го», – продовжував Шульга. «А це правда, капітане, що ти руку собі навмисно уразив, аби до них потрапити?» «Легенду розробили в центрі, застосовували багато разів і завжди спрацьовувала. Схема така. Наша людина на їх очах стріляє в політрука чи командира, а потім непомітно собі в руку і здається в полон. Каже, що ненавидить радянську владу, хоче боротися проти неї, і що, мовляв, політрук в нього цілив, а він його вбив. Самі ж бачили. Дуже вражає, товаришу полковник. Однак у мене після цього гангрена почалася. Якби не доктор Шая, помер би». «Воунівців? Лікар-єврей?» «Так, доктор Варум. Справненько таку куксу мені змайстрував». Шульга вийняв з кишені кителя порожній лівий рукав. «А ти чому не б'єш, капітане?» – пильно подивився на нього полковник. «Знаєте, товаришу полковник, якщо я вдарю, від нього відразу душа відлетить». «А що ти узяв, що в українця є душа?» зареготав полковник. Це було останнє, що почув Євта. Двобій Зоряни з капітаном Шульгою розпочався задовго до того, як вони познайомилися. Свого колишнього квартиранта Соломія і Галина побачили 30 липня 44-го року на мітингу, що його влаштували у Львові на честь звільнення міста від німців. Шульга був такий самий, як і 5 років тому. Високий, стрункий, з копицею чорного кучерявого волосся, тільки лівий рукав його кітеля весь час був у кишені. Соломія і Галина негайно доповіли Лебедю про несподівану зустріч. І той розробив план операції. Тітка з Небогою, котрих капітан добре знав, зі Львова зникли. А Зоряна, якої він ніколи не бачив, почала готуватися до знайомства з людиною, причетною не тільки до ув'язнення її сестри в Бережанську тюрму, а й, можливо, до тортур її батька. Далебі, за агентурними даними Служби безпеки ОУН, було відомо, що саме Шульга разом з полковником Сідих Євту допитував. Зоряна на той час майже цілковито змінила зовнішність. Пофарбувала своє розкішне золотисте волосся у каштановий колір, зробила модну зачіску і вдягалася так, як жінки радянських офіцерів – барвисто і без смаку. А ще понавішувала на шию і вуха різної дешевої біжутерії. За Шульгою було встановлено цілодобове стеження. Люди Лебедя знали, де він живе, де харчується, де відпочиває. Улюбленим місцем відпочинку всіх радянських офіцерів був ресторан готелю «Жорж» на розі вулиці Академічної.
тому вирішено було дати хабаря директору ресторану, аби той прийняв на роботу Зоряну. Директор охоче взяв подарунки, серед яких були хромові чоботи і жіноча хутрянка, і видав наказ про зарахування Зоряни до штату ресторану офіціанткою, навіть не подивившись на неї. А коли вперше побачив, дуже зрадів і почав натякати на подяку з її боку. Тоді в його кабінеті з'явилася людина, яка передавала хабаря і пояснила, що подяку товариш директор вже одержав. А якщо нею не задоволений, то конфлікт можна залагодити в будинку номер 55 по вулиці Дзержинського, колишній Пелчинський. Там розташувалося управління НКВС. Директор одразу зів'яв. Однорукого капітана Зоряна зауважила відразу, як той з'явився в ресторані разом з полковником Коротуном і двома жінками в одностроях з погонами військових лікарів. Одна була молода, милолиця, друга сива, мабуть, вірменка, з чорними вусиками. Капітан на цих жінок не звертав ніякої уваги. Та й вони спілкувалися переважно з полковником, який весь час травив солдатські анекдоти і сам реготав голосніше за всіх. А капітан не зводив очей із Зоряни. Зустрічав поглядом великих жовтуватих очей, щойно вона з'являлася за оксамитової бордової штори, з тацею, заставленою каравками і тарілками, і проводжав поглядом по всій залі. І погляд цей був непрофесійно службовий, як належиться чекістові. Це був виключно чоловічий погляд. Зоряна відчувала, що йому подобається її статура, хода, обличчя, зачіска. Однак вона навмисне домовилася з іншою офіціанткою, Надійкою, аби їхній столик у куті обслуговувала вона, а не Зоряна. Треба було придивитися, а потім вже кидатися в атаку. Вірніше, дочекатися його атаки. І Зоряна її дочекалася. Як тільки одного вечора побачила, що до зали входить знайома компанія, сьогодні з ними був ще худорлявий підполковник-єврей в окулярах, шепнула Надійці: «Я візьму їхній столик». А однорукий вже втупився в неї поглядом. Ледь похитуючи стегнами, Зоряна підійшла до компанії, привіталася і їм витягнула блокнотик і олівець. «О!» – захоплено вимовив полковник. «Які красуні нас сьогодні обслуговують!» Капітан напружився і чомусь помацав під кителем свою куксу. Вони довго обговорювали меню, інколи радячись з нею. Капітан не вимовив ані слова. Зоряна записала у записничок замовлення і почимчикувала до бордової штори, знову похитуючи стегнами. Хай однорукий огляне її із того ракурсу. Може, не тільки кукса зачухається. Коли вона повернулася з кухні, солодкий тенор Оскар у супроводі ресторанного оркестру співав танго Петра Лещенка. «Пускай проходять віка, но власть любви велика, она сердца нам пьянит, она как море бурлит. Любви волшебное вино, оно на радость дано, огнем пылает в крови вино любви». Полковник фальшиво підспівував, обійнявши молоду лікарку і намагаючись поцілувати. Та кокетувала і виверталася. «Щось трапилося, друзі!» – реготав полковник. «Мабуть, ведмідь в лісі здох. У капітана Щульги теж запалало в крові вино кохання. Подивіться, він не зводить очей з тієї рудої офіціанточки». «І дарма», – відгукнулася вірменка. «У мене в шпиталі дівчата і молодші, і гарніші. Хіба не так, Тамаро?» – звернулася вона до молодої лікарки. «До того ж ця місцева». «А Шульга в нас якраз фахівець з місцевих», – зареготав полковник. «Ну що, капітане, йди на абордаж, бляха-муха, благословляю».
Однорукий нерішуче наблизився до Зоряни і тихо промовив. «У нас свято, день народження товариша полковника. Чи не погодились би пані випити чарку за його здоров'я?» Зоряна зобразила променисту усмішку і зухвало сказала. «Тепер у нас немає пань і панів, товаришу капітан, ми всі товариші». «Отакої!» – у захваті вигукнув полковник. «Уперед, капітане!» Зоряна з залпом випила горілку, що її підніс Шульга, і наблизилася до полковника, маючи намір його поцілувати. «Слава визволителям!» «Можете віддячити он тому визволителеві!» – реготав полковник, вказуючи виделкою на капітана. Зоряна стала навшпиньки, обійняла однією рукою Шульгу за шию і міцно поцілувала. Всі заплескали в долоні. «Ну, редакторе, бляха-муха!» – звернувся полковник до підполковника-єврея. «Де твої фотокори? Таку знімку прогавив для своєї газети. Вдячні львів'яни, палко вітаю своїх визволителів, воїнів Червоної армії!» «А вас із капітаном не пропустить цензура», – спокійно відмовив підполковник. «Але ж який поцілунок!» – не вгамовувався полковник. «Аж завидки беруть!» Він раптом накинувся на молоду лікарку і почав цілувати. І вона вже не пручалася. «Оф!» – видихнув полковник, відірвавшись, і витер губи рукавом. «А що, капітане? Ну, може, зав'яжеш нарешті зі своїм парубоцтвом? Війна закінчується. Заразом доведемо всім ворогам, що український народ єдиний, що східний, що західний. Весілля відгуляємо за першим розрядом». «Слабо йому, товаришу полковнику», – захихотіла Тамара. «Та, може, той жидівський лікар тобі не тільки руку обкраяв?» – зареготав полковник. Шульга неквапом роздягався, і навіть у напівтемряві готельного номеру Зоряна побачила, що усе його тіло було вкрите шрамами. «Що, лячно?» – всміхнувся він. «Це гестапо?» – спитала Зоряна. Він промовчав і продовжував поволі однією рукою роздягатися. «А ще я, може, втратив кураж?» – сказав ніяково. «Пошукаємо ваш кураж, товаришу капітан», – удавано безжурно сказала Зоряна і заплющила очі. На світанку вона придивилася до нього. Він лежав поруч і роздивлявся візерунки на стелі, що їх малювали сонячні промені. Обличчя було сумне, навіть трагічне. Зоряна бадьоро сказала: «Ну, що я казала, товаришу капітан? Усе з вашим куражем в ажурі». «Вам шльондрам видніше», – пробурмотів він і несподівано вдарив її по обличчю. Вона спалахнула, але переборола себе і насмішкувато сказала: «Ну от, і засваталися». Потім піднялася з ліжка і почала вдягатися. «Виконали наказ командування». «Ну що ж, товаришу капітан, я згодна». І приклала вивернуту долоню до скроні. «Вибач», – тихо сказав він. «Так берете мене заміж?» – далі глузувала Зоряна. «У мене якраз завтра відгул. Тільки за однією умови. Без Фати я ніколи під вінець не йду». «Під який вінець?» – скривився він. «Звичайний. У церкві. Ви, товаришу капітане, яку віру сповідуєте? Християнську? Чи, може, іслам?» Він не стримався і засміявся. «За стебнину, мусульманин без куражу!» Вона повернулася до нього спиною, підставляючи бюстгальтер. Але, глянувши на його куксу по самий лікоть, застебнула сама і знову запитала: «Це в гестапо?» «А ти, мабуть, всю війну стрибала з одного німецького ліжка в інше», – злостиво сказав він.
«Я всю війну в монастирі була, товаришу капітан», – спокійно відповіла, натягуючи панчохи. «В якому?» – запитав він, сподіваючись, мабуть, загнати її в кут. «Святих сестер Василіанок на вулиці Потоцького», – завчено сказала Зоряна. «Хай Гедота Чекіська перевіряє. Вона справді там деякий час перебувала після того, як її знайшли біля озера Мюгель. До речі, якщо товариш капітан не надасть мені можливості негайно піти, мене звільнять з роботи, і в нього буде безробітна дружина». Відверто кажучи, Зоряна певна була, що всі розмови про одруження – звичайнісінькі балачки. Однак капітан вважав інакше. Він тепер щовечора приходив до ресторану, сидів у кутку, чекаючи, поки закінчиться її зміна. Нічого не пив і не їв, і не зводив з неї очей. Вона фізично відчувала на собі цей пронизливий погляд. Капітан ніби подумки розглядав її і пестив її груди, ноги, стегна. Але коли проводжав після зміни додому, ніколи не торкнувся навіть руки. Ішли алеями парку Костюшка, скупо освітленими газовими ліхтарями, і говорили на загальні теми, що скоро закінчиться війна, країну відбудують і настане нове життя. «Яким воно в неї буде?» – цікавився капітан. «Невже збирається все життя пропрацювати офіціанткою, обслуговуючи пияків та їхніх подруг-шльондр?» «Чому ж усе життя?» – відповідала вона. «Влаштуюсь на іншу роботу. Я вмію друкувати і стенографувати». «А цього тебе теж навчили в монастирі Василіанок?» – глузливо питав він. «Теж», – спокійно казала вона, – «а також латини і танцювати Чарльстон». А одного разу він несподівано сказав: «Знаєш, я чув, в управлінні потрібна стенографістка». «А хто ж візьме у вашу організацію місцеву?» – байдуже знизала вона плечима. «Ну ти ж збиралася за мене заміж», – сказав він, ніби теж байдуже. «Розпишемось, візьмеш моє прізвище. А краще ім'я зміниш». «Ага, і рік народження», – засміялася вона. «Аби в товариша капітана була молоденька дружина, на заздрість колегам. А яке ж ти пропонуєш мені взяти ім'я?» «Ну, скажімо, Зоя». Вона зупинилася посеред алеї, впритул підійшла до нього. «Це можна розцінювати як офіційну пропозицію, товаришу капітан?» «Не глузуй, Зоряно. Ти дуже мені подобаєшся. Такого ще не було». «Зоє?» – поправила вона. «Що?» – не зрозумів той. «Тепер мене звуть Зоєю, товаришу капітане. Коли накажете прибути до церкви?» «До якої ще церкви?» – роздратовано вигукнув він. А Зоряна загадала: якщо зараз вдарить або хоч підніме руку, негайно припинить операцію. Однак Шульга стримався. Навпаки, притягнув її правою рукою і уп'явся в її губи. Відразу шумно задихав і хрипко сказав у вухо: «Полковник замовив мені в Москві протез. Дуже добрий, за спеціальними кресленнями виготовили. Тобі не буде соромно зі мною. І в управління влаштую. Якщо не стенографісткою, то хоч машиністкою». І знову уп'явся в її губи. І Зоряна відповіла на поцілунок, хоча думала в цей час: «Краще все ж таки стенографісткою. Ви вже постарайтеся, товаришу капітан». Ковель. Серпень 1944 року, від Різдва Христового. «Ми думаємо якраз, що Україна не тільки для українців, а для всіх, хто живе на Україні, а живучи, любить її, а люблячи,
хоче працювати для добра краю і його людності. Михайло Грушевський. Засідання військового трибуналу військ Волинської області у справі громадянина Варума оголошується відкритим, нудним мертвим голосом промовив старший лейтенант, не відриваючи голови від паперів. «Підсудний Варум, встаньте!» Доктор Шая на силу підвівся, тримаючись правою рукою за бік. «Назвіть трибунали своє ім'я, прізвище, рік і місце народження, національність, партійність, у яких арміях служили і коли заарештовані». «Варум Шая Давидович», – болісно скривившись, вимовив доктор. «1890 року народження. Народився у Варшаві, єврей, безпартійний, під судом не був, освіта вища медична, одружений, дітей не маю. Дружина Варум Етер Шаївна, мешкає в місті Луцьку. У Червоній армії не служив. Заарештований 9 серпня 1944 року. «Підсудний Варум, вас ознайомлено із обвинувачувальним висновком?» – запитав старший лейтенант. «Ознайомлено, громадянине суддя. Визнаєте себе винним?» «Винним себе не визнаю», – тихо, але твердо сказав доктор Шая і похитнувся. Увійшов начальник райвідділу НКДБ майор Шайн з лисим блискучим черепом. Усі троє члени трибуналу підхопилися. «От наволоч!» – гнівно вигукнув Шайн. «Він ще не визнає себе винним! Сидіть, товариші!» Члени трибуналу сіли, а Шайн продовжував, впритул підійшовши до доктора і розмахуючи руками. «Ти єврей, розумієш? Знаєш, що означає твоє прізвище – Варум?» «Варум – це чому?» – громадянине начальник, – покірно відповів доктор Шая. «Правильно, чому? Так скажи мені, чому ти служив українським націоналістам, поплічникам Гітлера? Вони вбивали, вішали твоїх братів по крові, а ти цим потворам лікував рани?» «УПА, громадянина, начальник з євреями не воювала, а український Червоний Хрест урятував багатьох євреїв з львівського гетто. Везьмір, як казала моя мама, то, на твою думку, українські націоналісти краще друзі євреїв?» Раптом майор похопився і сказав трибуналу: «Вибачте, старший лейтенанте». «Підсудний Варум, розкажіть про свою трудову діяльність», – нудним голосом продовжував той допит. «1928 року закінчив у Варшаві школу. Поїхав до Франції, в місто Гренобль, вивчати медицину. З серпня 37-го року працював лікарем в єврейській лічниці у Варшаві. 39-го року переїхав до Володимира Волинського, де працював лікарем і начальником курсів медсестер». «Ха, губа не злопуцька», – підморгнув Шайн старшому лейтенантові і погладив лисий череп. «Де і ким ви працювали під час окупації?» – мертвим голосом запитав той, не відриваючи голови від паперів. «Під час німецької окупації?» – уточнив доктор Шая. Обличчя Шайна налилося кров'ю. Він тихо, але люто запитав: «Старший лейтенанте, можна я вріжу цьому покидьку по пиці?» «Вибачте, громадянине, начальник, я погано розумію цю мову», – схаменувся доктор Шая. «А, погано розумієш цю мову? Старший лейтенанте, а чи не могли б ви вести засідання французькою? Адже ж він з Грено, бля!» І зареготав, закликаючи членів трибуналу посміятися з його жарту. Ті ввічливо посміхнулися. «Підсудний Варум», – продовжував старший лейтенант, – «за яких обставин і коли
ви вступили до так званої Української повстанської армії. На початку травня 42-го року до мене приїхали вночі двоє озброєних людей і сказали: «Нам потрібен лікар. Підете з нами? Тут вас німці вб'ють, як вашу мати в гетто, а ми захистимо». Я погодився, і ми поїхали. «І куди ж ти, поц, поїхав?» – знову вибухнув майор Шайн і енергійно почухав свій блискучий череп. «На Полісся, громадянине начальник, в лісний шпиталь. Мені виділили окреме приміщення для житла і окреме для шпиталю. Я там і оперував, і лікував. І не тільки бійців УПА, а й німців, і червоних партизанів». «А тобто, по-твоєму, окрім червоних партизанів, є ще якісь?» Знову втрутився Шайн, але тут же схаменувся. «Вибачте, старший лейтенанте, продовжуйте». «Розкажіть, підсудний Варум, загін дислокувався по селах», відповідав доктор. «Захищав населення від німців, поляків і червоних партизанів». «Тухес смердючий», не витримав майор. «Знову червоні партизани». «А де тепер Остап?» – запитав старший лейтенант. «Він загинув у жовтні минулого року під Оржевом під час операції з захоплення складів зброї». «Німецьких складів?» – раптом запитав Шайн. «Так, німецьких», – підтвердив Варум. «А чому ж ти не уточнюєш? Для трибуналу це дуже важливо». «Назвіть справжнє ім'я Остапа», – сказав старший лейтенант. Доктор Шая мовчав. «Та ж він загинув», – довірливо сказав йому майор. «Це тепер не суттєво. Варум Ніхт?» Доктор Шая деякий час помовчав, а відтак промовив: «Сергій Качинський». «Сережа садист?» – жахнувся Шайн. «А, скільки ж він наших людей замордував! І ти лікував цього недолюдка?» «Остап не був поранений», – розвів руками Варум. «Ти скажи, гнидо, чому ти зганьбив весь єврейський народ? Чим тобі бандити платили?» «Це я їм платив, громадянине начальник», – відповів доктор Шая. «За своє життя і життя дружини». «Тобто, якби тебе врятували німці, ти б і їх лікував?» Доктор Шая промовчав. «Бачите, старший лейтенанте, мовчить? Ну що ж, юди є в кожного народу». І знову звернувся до Варума. «А знаєш, хто такий Юда?» «Єврей?» – знизав плечима доктор. «Певна річ, єврей. Ісус був єврей. Але Юда був зрадником. Він зрадив Ісуса». «А це добре чи погано?» – по-дитячому простодушно спитав доктор Шая. І майор не витримав. Підвівся і швидко вийшов з кімнати, гупаючи чобітьми. Настала невелика пауза. «Громадянине суддя, мене розстріляють?» – раптом звернувся доктор Шая до старшого лейтенанта. Той насупився і статечно сказав: «Не належить завдавати питань трибуналу. Однак роз'яснюю. Ви звинувачуєтесь за статтями 54.1а і 54.п Карного кодексу УРСР». «Ага», – всміхнувся доктор Шая. «Ну, тоді я спокійний. А то вже гадав…» Львів, січень 1945 року, від Різдва Христового. «Ой, на горі
цвіте мак, а в лузі калина. Чи є в світі ще де так, як в моїй країні? Начальник управління НКДБ Львівської області, комісар Держбезпеки Воронін, зробив на Новий рік Шульзі два подарунки. Вручив погони майора і новісінький, зроблений в Москві протез. Шульга спочатку ніяк не міг до нього пристосуватися. Незграбно вимахував, скидаючи зі столу посуд, але потім призвичаєвся, і тепер, якщо не знати, що він однорукий, можна було і не здогадатися. До того ж, окрім звичайної чорної рукавички, Зоряна десь в управлінні дістала йому тонку лайкову, тілесного кольору. В управлінні Зоряна працювала вже 3 місяці. Її відразу ж відзначив капітан, який керував канцелярією, бо ця гарна жінка досконало знала німецьку і англійську. А їм часто доводилося мати справу з трофейними документами, і до того ж були ще радіоперехоплення. І тому нікого не здивувало, що на одну з урядових нарад разом з іншими стенографістками він запросив працювати її. Хоч до місцевих взагалі-то довіри в органах не було. І допуску номер 1 їм ніколи не давали. Мабуть, вирішальну роль відіграла та обставина, що Зоряна була дружиною офіцера управління. Нарада відбулася в дуже невдалий час – 1 січня. Зоряну запросили на ній працювати і довго інструктували. Вона слухала ніби уважно, але думала про те, що сьогодні – день народження Бандери. Йому виповнилось 36. Він на 6 років був старший від неї. Лебедь розповідав, що кілька тижнів тому німці звільнили бойовиха з концтабору і намагалися умовити приєднати ОУН і УПА до своєї армії як союзників проти Москви на паритетних засадах. Однак він німцям не повірив, бо знав вже ціну того паритету. І разом із Шухевичем і Стецьком готував нараду проводу ОУН, яка мала затвердити їх в якості керівників організації. Дізнавшись, що НКВД-сти збираються проводити нараду, присвячену боротьбі з бандформуваннями, Лебедь рішуче сказав: «Зоряно, нам конче необхідна стенограма. А в цій нараді збирається взяти участь якась висока шишка з Москви. Буде вам стенограма», запевнила вона. «Тільки запам'ятайте, я тепер не Зоряна, а Зоя». Він і документи вже виправив. «Ну що ж», сміхнувся Лебедь, «це непогано. Зоя. Зоя – це життя». «Ага», зітхнула Зоряна, «життя. Я тепер Зоя Шульга, тобто ліворука. З ганджем». 1 січня зранку, після новорічної пиятики, товариші офіцери прийшли на нараду з пом'ятими обличчями і червоними, як у кролів, очима. Сівши з напарницею Світланою за столик стенографісток, Зоряна відразу побачила в президії під великим портретом Сталіна секретаря Львівського обкому партії Грушецького і свого начальника, комісара Вороніна. А в першому ряду – рідного Шульгу з кремовою рукавичкою на лівій руці. І полковника Сідих, того самого, який їх засватав. Вони з Лебедем досі не могли дізнатися, хто катував батька. Казали, саме цей карлик, схожий на іншого карлика, розстріляного наркома Єжова. Але була й інша інформація. Про участь Шульги в допитах батька теж нічого не вдавалося з'ясувати. І це, як не дивно, тішило Зоряну. Адже спочатку вона ненавиділа себе за те, що живе з катом батька.
пішло все від того, що нібито інформатор Лебедя бачив підписи полковника Сідих і капітана Шульги під протоколом допиту. Але оскільки там не було зазначене справжнє ім'я і прізвище батька, НКВД-сти його так і не дізналися, то, можливо, інформатор і помилився, адже він бачив протокол лише кілька секунд. На когось чекали. Нарешті на сцену швидко вийшов череватий невеликого зросту Хрущов у генеральському однострої. Всі зааплодували. «Ну що, товариші, встигли похмелитися?» – весело спитав він, сідаючи посеред президії. Зал стримано засміявся, а Грушецький підіграв високому гостю. «Не всі, Микола Сергійовичу. Ось Шпитяк у нас не петущий». «Тоді, Іване Самійловичу, хай він замість тоста зробить нам доповідь», – під загальний сміх сказав Хрущов. «Слово надається секретареві Городоцького райкому партії товаришеві Шпитяку», – виголосив Грушецький. На трибуну піднявся єврей з пишною кучмою на голові і розгублений.